життя стає цікавішим. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Життя стає цікавішим. Ролик. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Життя стає цікавішим. Рахунко. Лайф. Життя стає цікавішим. Ного. Лайф. Життя стає цікавішим. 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 Відкривай лайфбокс. Найцікавіше попереду. Це заклик оператора мобільного зв'язку Лайф. Журнал Поліна. Від Лайфбокс. Мегабайти оптом. Будь-коли. Лайфбокс. Коли. Лайфбокс. Стуйся численними послугами від Лайфбокс. Натискай та розмовляй. Тебе завжди почують. Мобільне ТІВІ від Лайфбокс. Мобільне ТІВІ. Найцікавіше. Будь-коли. Лайфбокс. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Наше покриття зростає. Приймай сім-картку Лайф. Лайф. Життя стає цікавішим. Море сюрпризів від Лайф. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Життя стає цікавішим. Лікування. Лайф. Життя стає цікавішим. Обирайте тариф. Простий лайф. Фонтан хвилин. Замовляй щодня. Вітайте до магазинів Лайф. Вільний лайф. Твій тариф. Щомісяця. Вільний лайф. Безмежне вільне спілкування для всіх абонентів Лайф. Леді Лайф для себе коханої. Шопінгу. Леді Лайф для себе коханої. Кого? Леді Лайф для себе коханої. Леді Лайф для себе коханої. Голосовий смс від Лайфбокс. Гривню від Лайфбокс. Тариф «Вільний лайф». Приєднуйтесь! За з'єднання завітайте в магазини Лайф. За з'єднання завітайте в магазини Лайф. Годинник та додатковий стартовий пакет. Благодійна програма від Лайф. Допомогти так легко. Бізнес Лайф. Надійний зв'язок для вашого бізнесу. Бізнес Лайф. Індивідуальні мобільні рішення. В Росію. Лайф. Можливо все. Тим спілкуванням. Лайф. Можливо все. І ні. 1000 гривень. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. І в Росію. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Завжди. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Тепер бонуси сплачують ваші розмови та шопінг. 100 гривень. Лайф. Можливо все. Щомісяця. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Інтернет. Лайф. Можливо все. Сяд і замовляй мелодії. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Ком сьогодні. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Україні. Лайф. Можливо все. Лайф. Інтернет на твоїй глибині. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Штовно. Лайф. Можливо все. Ною одного. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Рік. Лайф. Можливо все. Країні. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Спілкуйся вільно. Лайф. Можливо все. Пися безкоштовно. Лайф. Можливо все. Лайфбокс. Найцікавіший бік лайф. Умов поповнення. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Унок. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. І без плати за з'єднання. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. СМС. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все. Лайф. Можливо все.
все. Та інші мережі. Лайф прагне кращого. Гігабайт інтернету безкоштовно щомісяця. Лайф прагне кращого. Нового спілкування. Лайф прагне кращого. Рахунку. Лайф прагне кращого. Лайф прагне кращого. На день. Лайф прагне кращого. Лайф прагне кращого. Дай лайф. Лайф прагне кращого. Смартфоном обирай лайф. Обирай лайф. В регіоні. Бережи капусту. Обирай лайф. Дешевший тариф у регіоні. Бережи капусту. Обирай лайф. За межі своєї мережі. Обирай лайф. Лайф. Отримуй більше. Лайф. Отримуй більше. Лайф. Отримуй більше. Бережи капусту. Лайф. Отримуй більше. Лайф. Отримуй більше. Лайф. Отримуй більше. Щомісяця безкоштовно. Лайф. Отримуй більше. Лайф. Отримуй більше. Зразкових поповнень. Лайф. Спілкуйся без поповнень. Обирай шалений день. Обирайте Travel Life. Лайф. Отримуй більше. Лайф. Номер один для смартфонів. Лайф. Покриття зростає. Лайф. Для дзвінків за кордон. Лайф. Номер один для смартфонів. Смартфона. Лайф. Номер один для смартфонів. Лайф. Одна картка для всіх потреб. Номер один для смартфонів. Лайф. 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 Номер один для смартфонів. Є. Лайф. Для дзвінків за кордон. На моплані шалений день. Лайф. Номер один для смартфонів. Операторів. Лайф. Номер один для смартфонів. Місяць. Лайф. Номер один для смартфонів. Місяць. Лайф. 10 років інновацій. Та СМС. Лайф. Номер один для смартфонів. Лайф. Готуйтеся до 3G мережі номер один. Лайф. Готуйтеся до 3G мережі номер один. Лайф. Приєднуйся до 3G мережі номер один. Лайф 3G плюс. Інтернет на космічній швидкості. Лайф 3G плюс. Номер один для смартфонів. Підключайся на тариф Лайф для смартфонів. Лайф 3G плюс. Номер один для смартфонів. І ж ціною. Лайф 3G плюс. Номер один для смартфонів. Лайфсел. Підключай майбутнє. Лайфсел. Підключай майбутнє. Лайфсел. Підключай майбутнє. Лайфсел. Підключай майбутнє. Твоє. Лайфсел. Підключай майбутнє. Тримав те, що хоче. Лайфсел. Підключай майбутнє. Лайфсел. Краще, швидше. Та з найбільшим 3G плюс покриттям. Ундо. Лайфсел. Краще, швидше. Та з найбільшим 3G плюс покриттям. Спеціальні пропозиції на купівлю смартфонів. Деталі на lifecell.com.ua. Места 3G плюс. Лайфсел. Підключай майбутнє. Гігабайти. Лайфсел. Підключай майбутнє.